Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Так, 30 років тому у Рівному вперше присягалися на вірність своїй країні українські військові. Це була присяга індивідуальна, відчувалось таке піднесення, зовсім інші почуття. Грудень 1991 року. Майже вся Україна зібралася на референдум, аби підтвердити – ми незалежна країна. Далі проголошення акту незалежності у Верховній Раді, присяга першого президента і ухвалення одним із перших законів про Збройні Сили України та про оборону України. 30 років тому, в той час, ще командир танкового взводу Олександр Павлюк служив в одному із найбільших угруповань армії СРСР – Західному, у Німеччині. Нас тоді всіх підняли по тривозі. І почали ділити. На українців і росіян. Для нас це було дивно, ми ж виросли, в принципі, в одній системі, де завжди нас прирівнювали до одного братського народу. І тут дуже дивно було, що нас так розділили всіх українців, які тоді були. І нам запропонували залишити Західно-Європейський військ, так як не рахували нас благонадіжними. У той час українське військо вважалося одним із найпотужніших в Європі. Мільйонна армія, тисячі танків, броньованих машин, 1500 літаків, більше як 300 кораблів. Та однією з головних цінностей був не багатий арсенал, а офіцерський склад. Вихідці з України, так чи інакше, не тільки в радянські часи, а ще й в часи царської Росії, вони робили досить непогану кар'єру ще там, в імперські часи. Вони були доволі непоганими полководцями. Офіцери середньої та вищої ланки саме українського походження, вони в своїх підрозділах мали найменшу кількість втрат та використовували зовсім іншу тактику та стратегію ведення бойових дій. Тому, коли сіли за розподіл, кому що, російське командування націлилось не на залізо, а на українських офіцерів. Наприклад, вони тоді пропонували майорську посаду в Московському міському окрузі. Я твердо вирішив їхати на Україну, тому що це мій дім. В останній день 91-го року українська армія була остаточно відключена від управління з Москви. Та Кремль не поспішав відпускати Україну. Спершу вони намагалися зайти з моря і ще тоді вкрасти український Крим. Це була реакція на рішення вже незалежної держави створити українське ВМС. І указ про це підписав тодішній президент Кравчук. Тоді Міноборони вдалося запобігти анексії. Так радійка Росія все ж знайшла, що поцупити. Вони вкрали авіанесучий крейсер «Адмірал Кузнєцов». Згодом і указ про створення українських ВМС скасували. Причина була абсолютно банальна і добре відома – газ. І знижки на газ, плюс погрози Росії. А на українському узбережжі оселився Чорноморський флот Росії. Спляча бомба, що здетонувала 20 років потому. Та окрім кримського, молодій державі довелося вирішувати інші – армійські питання. Головне безпекове багатство – ядерну зброю – Україна мала віддати добровільно, під гарантії. Будапештського меморандуму. Оце ж ми це все реалізовували, так. Да. Розброєння, відмовилось в тому числі від стратегічної авіації, зокрема і від ракет крилатих різних типів, які в тому числі тепер летять по території України, такі подібні, які були в нас. Нам давали мільйони Захід на те, щоб ми роззброювалися. Нам це фінансували. Я думаю, що багато хто на цьому нагрів руки. Для української армії настають темні часи. З війська з найпотужнішим арсеналом вона перетворюється фактично на топового експортера зброї. Бо у держави немає грошей на її утримання, ба більше, її стратегічним арсеналом у чергове покривають борги держави. Найбільшою помилкою було надання Росії ракетної зброї, безпосередньо це ракет Х-55, а також ракет міжконтинентальних балістичних носіїв УТТХ, які були надані Росії взамін заборгованості оплати за газ. Продавали, роблячи все, щоб Україна не мала боєздатної армії, під лозунгами, що в нас немає ворогів, під лозунгом, що нам не потрібна армія. В кінці кінців, до 14 року, армія нагадувала валізу, яку було і нести тяжко, і кинути неможливо. Тому армію просто виставили на розпродаж, а штатний розклад пошматували у десятеро. Все, що в нас було на складах, у нас продавалося. Апогеєм стало всього розформування фактично
майже повністю нашого східного угруповання. А імідж армійця зразка 2013 року – це безгрошів'я, відсутність житла та соціального забезпечення. І на цьому тодішній президент не хотів зупинитись. У планах було… Загнати армію на стадіон не більше 100 тисяч. 2014 рік. Олександр Павлюк тоді вже командир 24-ї окремої механізованої бригади. Ми показали, що армія ще є, і вона здатна зупинити будь-якого ворога. Ми це зробили 14 років. Незважаючи на перший етап, у нас було тільки 6 так боєздатних БТГР, які вийшли на прикриття державного кордону і відбиття відповідної агресії. Армія в 14-му зробила те, що війну відчули не всі. Вона взяла на себе той удар. Від початку війни до повномасштабного вторгнення чисельність армії зростає удвічі. Масштабна дерадянізація змінила структуру війська. Нова форма, погони, нові підрозділи, Нацгвардія, Сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська. На оснащенні сучасна зброя, військова допомога від натовських союзників. Набирають обертів щорічні спільні навчання, де вже військові Альянсу перебирають в українських вояків безцінний бойовий досвід. І з 2015 року ЗСУ переходить Рубікон. До переродження в одне з потужніших військ Європи. А на протязі 8 років війни виросла зовсім інша каста. Зовнішня тенденція, зовсім інші офіцери, формація офіцерів, які не боялися приймати рішення, які свідомо йшли в Збройні Сили, розуміючи, що йде війна, не боялися відповідальності, знали, що робити на війні. І тому це і врятувало Україну. 24 лютого цього року українська армія приймає повномасштабний бій. Слава Україні! Всі прорахунки, які були до цього, показували, що ми вистоїмо 3-4 дня. Рахували ж машини, рахували потенціали. Скільки танків, скільки артилерії, скільки людей, який потенціал країни, ВПК, який економічний потенціал країни. Але не було враховано, напевно, волі людей, духа, бажання вистояти. Черги до військкоматів, екстрене створення підрозділів тероборони з добровольців посилюють ЗСУ. Чисельність армії зростає утричі за лічені тижні. Всією країною українці збирають гроші на оснащення армії. Від теплого одягу і рації до байрактарів, бойових машин та врешті надонатили на супутник. І на сухі прогнози військових аналітиків та світових політиків українська армія відповідає перемогами. Це вже, напевно, ген воїна, ген мужа людей, який залишився. І тільки мужність, незламність і бажання жити в вільній країні зробила цей феномен, зробила це чудо. Та окрім фронтових перемог, головним завоюванням ЗСУ стає абсолютна довіра українців. Ірина Баглай, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».